Російські війська обстріляли місто Очаків та акваторію Очаківської громади. Подробиці далі. Мапу укриттів міста оновили та прибрали з неї усі підвальні приміщення, які не відповідають нормам. Впізнала тіло по обручці. Вдова бійця з Миколаєва створила петицію для надання чоловіку звання Героя України. 7 вересня о 2:00 зафіксували російські артилерійські обстріли міста Очаків Очаківської громади. Загиблих та поранених немає. Про це повідомили в ранковому зведенні Миколаївської обласної військової адміністрації в Телеграм. За даними обласної військової адміністрації, 6 вересня о 14:23 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. У місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба 6 вересня та ніч проти 7 вересня минули без обстрілів, зазначили в районних військових адміністраціях. Депутати абсолютною кількістю голосів під час 23-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання підтримали звернення до президента України, Верховної Ради та уряду щодо збереження зарахування до бюджету міста податку з доходів військових. Про це йшлося під час засідання сесії 7 вересня 2023 року. За словами секретаря міської ради Дмитра Фалька, сума сягає 2 мільярди 700 мільйонів гривень, що складає 46% бюджету громади. Директорка департаменту фінансів Миколаївської міської ради Віра Святелик каже, що втрата податків військових стане критичною для фінансового забезпечення міста. В нас не відновилися кошти із інших надходжень. Тобто у нас уже у 2022 році близько 700 мільйонів гривень було недополучення надходжень від ПДФО найманих працівників. Окрім цього, є проблеми з отриманням коштів від землі та нерухомості. Тому ми не можемо іншими джерелами перекрити ці вилучення ПДФО з військових. Хочу сказати, що виходячи з сьогодення, ми перерахували кошти на наступний рік, і це усього 3 мільярди. Для порівняння, в довоєнний 2021 рік у нас базовий бюджет був 3 мільярди 600. Тобто ми не виходимо навіть на бюджет довоєнного стану. Нагадаємо, Міністерство фінансів України виступило з ініціативою забрати з 2024 року у місцевих бюджетів надходження від податку з доходів військових. У мікрорайоні Соляні проживає Олена. Говорить, під час повітряних тривог до підвалу не спускається, а до єдиного укриття далеко. Підвал вдома не годиться, а стаціонарне укриття, таке, яке воно повинно бути, у нас тут немає. А от вас на карті офіційних укриттів позначено, от в цій школі є укриття, можливо, раніше. Я живу в тому домі, поки я дійду, то мене вже і приб'є. На мапі офіційних укриттів міста в мікрорайоні Соляні сховище одне – в будівлі освітнього закладу. Під час повітряної тривоги людей пускають, говорить директорка школи Людмила. Утім, коли розпочнеться офлайн-навчання, то сховищем користуватимуться лише учні та працівники школи. Ним користалися люди до того, як зробили ремонт. На зараз, ну, якщо буде така мова, вони можуть спуститися, якщо будуть діти, то тоді не вистачить місця. У нас укриття на 150 чоловік, а в школі 400 дітей. Ну, і ми і так будемо, якщо перейдемо на очне навчання, будемо вчитися у змішаній формі. Тому зараз це питання вирішується, але коли почалася війна, ми тут приймали до 100 чоловік. Люди приходили, тут навіть спали. Вхід до самого укриття зачинений. Пройти до нього можна через школу. Людмила запевняє, під час повітряної тривоги людям двері відчиняють. Черговий, коли повітряна тривога, він знаходиться, дзвоночок, він відчиняє двері, тому що, розумієте, двері не можуть бути відчинені весь час. А сховище постійно відкрите. Люди заходили через ці, тому що вночі страшнувато. Зараз у нас світло тут не було, зараз вже можна ці двері. Ми вже домовилися, що якщо так, то черговий буде відчиняти тут двері і знаходиться тут, а там головний вхід закривати. Кількість укриттів в мікрорайоні збільшиться до початку грудня 2023 року, говорить Сергій Жмур, виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Ми розглядаємо питання, в тому числі по мікрорайону Селяни, щодо проведення ремонтних робот підвальних приміщень з метою доведення їх до вимог законодавства. Тільки будуть ремонтні роботи проведені, ми ці укриття, підвальне приміщення, буде надано статус найпростішого укриття, і воно буде включено до розрахунку укриття та помічено на карті.
Ну, враховуючи, що школи будуть займатися там посміна, тому це питання можна врегулювати. Ми не можемо влаштовувати найпростіше укриття багатоповерхівок. У нас вимога будинки малоетажності, це 5 поверхів максимум, що можемо. У одному з будинків на вулиці Велика Морська підвальне приміщення раніше було позначено на карті. Зараз позначку прибрали. Жителі будинку все одно користуються сховищем, говорить голова ОСББ Ігор. Два входи в нас немає, у нас вхід один. І, на жаль, ми не можемо поставити туалет. Ключі є у мешканців і в мене. Загально десь ключів 12. На будинок. З офіційної мапи укриттів прибрали позначки підвальних приміщень, які не відповідають вимогам законодавства, а саме не мають освітлення, туалету та двох виходів, говорить Сергій Жмур. На карті, крім сховищ цивільного захисту, було зазначено підвальне приміщення, яке можливо було використовувати як найпростіше укриття. Але в зв'язку зі зміною законодавства у сфері цивільного захисту, зараз висуваються до цих підвальних приміщень дуже високі вимоги. Тобто в підвальному приміщенні, в якому будуть укриватися люди, повинна бути примусова вентиляція, туалет, умивальник. Ці підвальні приміщення, які ми планували для укриття населення, розташовані в житлових будинках. Зараз вимоги такі, тому ми будемо переводити ці підвальні приміщення до ладу та опять включати до нашої інтерактивної карти. У нас було поговорено на карті нанесено 483 підвальних приміщення. По ітогам двох перевірок осталось порядка 100 підвальних приміщень і 80 споруд цивільного захисту на сховищ. З метою збільшення фонду захисних споруд у місті до початку грудня 2023 року планують провести ремонт у 19 підвальних приміщень, у сховищах 34 навчальних закладах та 10 медичних, розповів Сергій Жмур. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Роман Іванов вступив до лав Збройних сил України у 2019 році, підписавши контракт. На момент початку повномасштабного вторгнення перебував на Донеччині в складі Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Я його не бачила до війни рік. Він був в зоні ОС, я його не бачила. І війна почалася. Я йому казала, дуже хочу хоч побачити, чи можна приїхати до тебе, десь там зустрітися, може дадуть відпустку. Але його не могли відпустити. Він сказав, ми побачимося тільки коли закінчиться війна. З 15 травня 2022 року Роман більше не виходив на зв'язок, розповідає Вікторія. На той час його підрозділ перебував у селищі Дробишеве на Донеччині. Жінка зверталась до військової частини, штабів, зв'язалась із сім'ями побратимів чоловіка. Ми об'єднилися і стали разом шукати хлопців, бо вони всі пропали. Спочатку вони були безвісті, пропавши всі. Потім потрохи почали з полону, з кацапського полону показувати хлопців, побратимів, одного, другого, а мого Роми таки не показували. Вікторія говорить, ладна була особисто їхати в Дробишеве та шукати чоловіка. Втім, населений пункт був вже окупований. Я потім прийшов один побратим, другий, і сказали, що Рома загинув. Загинув, виявивши стійкість, мужність, відвагу. Він загинув, прикриваючи їх, вони всі попали в полон. А Рома, як кулеметник, загинув від снайпера. Згодом один із звільнених із полону побратимів Романа надав родині геолокацію, де, за його словами, загинув кулеметник. Ми звернулися до Олексія Юкова з пошукової групи «Плацдарм». І він нам виїхав на цю точку і знайшов нашого Рому. 31 грудня, о 3 дня, нам надійшов дзвінок, що там є тіло, одне є воно. Під купою гільз, під купою. Він казав, я скільки гільз, і ще не бачив. Хлопець стояв просто, він все вистріляв, що було в нього. Тіло Романа на місці загибелі в окопі залишалось 7 місяців. Далі, говорить Вікторія, тривала процедура ДНК-тесту. Спочатку нам повідомили, що, ймовірно, Іванов Роман був номер тіла. Мені прислали фотографії. Це була обручка,
печатка і шеврон. І все. Я просила, прийшли тіло, вони кажуть, там нема на що дивитися, бо його немає просто. Кістки і все. Потім ми поїхали, привезли тіло в Дніпро. І нас викликали на опізнання, ну, хоч би щось, але ж ми повинні в рідні приїхати. Ну, що я побачила, мені показали це. Було дуже тяжко, дуже. Це дивиться. А довге ДНК. Майже 4 місяці ми чекали ДНК. І ось навесні, коли вже майже рік минув, як він загинув, ми нарешті його поховали. І біда не прийшла одна, ще в тому ж році загинув його молодший рідний брат. Для мами це двійна втрата, матері дуже, дуже боляче це пережити. Я думаю, що це пережити ніколи, неможливо це пережити. Рідні Романа Іванова створили петицію на присвоєння йому почесного звання Героя України посмертно. Щоб пам'ять про мого чоловіка була закарбована на папері. Щоб ця пам'ять була, щоб матері вручили золоту медаль за те, що її син герой. І він цього заслуговує. Всі побратими, які вийшли з полону, в один голос кажуть, він це заслуговує. Я прошу кожного українця, будь ласка, не будьте байдужі, підпишіть петицію. Всього 2 кліки. Для вас це 3 хвилинки, а для нас, значить, дуже багато. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаївщина. Купа каміння і 2 стіни – все, що залишилось від костелу непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в селі Киселівка, що на Миколаївщині. Місцевий житель Руслан згадує весну 2022-го, коли російські війська обстрілювали храм. Тоді саме повертався з кладовища, яке знаходиться поруч, поховав з товаришем односельчанку. Дійшли буквально до 3-го дому, і як почали крити по костелу, раз, другий раз, з 3-го чи 4-го купол упав, з 4-го, да. І этот самый, ну і потім ми вже відсюди, ще недельку ми тут пожили, і потім нам самі наші воєнні говорять, якщо хочете жити, уїжджайте. А у мене жена, 2 маленьких дітей, ну і нас 1 чоловік, їм воєнні дали машину, і вони нас вивезли. Говорить, до повномасштабної війни віряни активно відвідували костел. Чоловік 100-150, коли як, по праздникам і 200. Далі ж російські війська ще неодноразово обстрілювали храм. Місцеві жителі розміщували фото палаючої будівлі у соцмережах. 2 травня 2022-го він був зруйнований, проіснувавши 170 років, розповідає староста села Іван Волько. 18 чоловік залишилися, жили в підвалах. Те, що було всередині костюла, все вигоріло дотла. Наскільки я знаю, там і орган був, дарили поляки, і ікони. Костел планують відновлювати вже після війни, говорить настоятель храму отець Олександр Рєпін. За допомогою звертаємося до римо-католіків в Польщі. До польських парафій. У планах ми хочемо залишити задню стінку нашого храму, як таку пам'ятку того костьолу, який він був, а до неї вже добудовувати нову частину. Напевно, в проєктах є трошки змінити храм, бо ми вже не зможемо по цих самих фундаментах будувати. Поки ж молитви проводять в будинках парафіян. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.